Ось готуємося до квітування півоній. Ось починається вже. Ось які вже пупляхи. А це корал вже ось-ось заквітує. Ось які гарні вже. А це борзела Ітан жовтого кольору. Ну, а це вже відквітовує, але є ще на другому кущі два пупляхи. Так що зготуємося до квітування півоній і троянд. Привіт! Банда! Банда, якся маєте? Подивіться, яка в мене тут банда. Бачите? Так, дорогенькі, давайте-ка на вулицю. Палку зараз візьму. Давайте. Шуруйте. Давайте. Давайте. Треба, до речі, ще мені картоплю поставити варити. Чи завтра поставлю. Сьогодні хоча б набрати її у каструлю. Так, як це тут воно, що у нас відбувається? Так, а яку це тут ми набираємо? Напевне, оцю. Мілку. Ось є. А що це таке тут робиться, га? Що це тут? Кому, до речі, потрібно, телефонуйте. Качечки, селезні. Ну, вони зараз линяти почали, але нічого. Гарні є екземпляри. 067 47 85 261. Телефонуйте, питайте. Якщо комусь потрібні качечки. Що, зустрічаєте мене? Раді мене бачити? Так? Так, що у нас тут? Яйця навіть є. А ти що там, Петруша, стоїш? Бачите, який бруд у нас. Капець. Так, тут картопля. Чекай, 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 чекай. Набрана. Це дня на два мені. Тут треба зараз їм нам'яти, намішати і роздати. Бачите, робота повторюється. Що? Ква-ква-ква. Борода. А ти що тут? Борода, на. Бандюки малі, а ну. Кш-кш-кш-кш. Ти тут нагребли, що я вже ледь прохожу. Що? От люблять вони бараболю ці. Мілки. Їжте, стрелорпи. Лохи малі. Водичка є. Джозефіна на місці. Хвилиночку. Їжте, їжте. На, так. Що ж свині хочуть, це ж не все так просто. Воно ви приходили. Давайте ще дамо їм. Хвилиночку, вибачайте. Бо тримаю лівою рукою. На, квакаєш. Їжте.
що таке? Так, це мені треба забрати туди. Треба гранулу вже робити кролям. Так, зараз буду ще мішати. На, кроляка, їж. Такі очі в нього красиві, цього кроля. Неймовірно красиві. А ти що? Тебе що, тут один лишився? Овець, так? Да? Зай, тільки не вкуси! Криль прибацаний. Диви, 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 що робить? Диви, диви. На. Скучив за гранулою? Їж. Жозефіна, ну очі мені ще вибери. Бачите, як ця гранула їм подобається нова? Щось я, може, якийсь рецепт трохи поліпшила. Не знаю. Я зробила цей раз більше ячменю і овса. На! На! Так, десь у мене тут, я пам'ятаю, закінчилась гранула була у кроликів. Не пам'ятаю тільки в яких. Оце, може, в цих. А, да-да, в цих нема. Що ви? Бандити! Знати. О, індик прийшов. Індик! Де ти там? Ходить і квакає. Так, сіна, сіна. Так, зараз знаєте, що треба? Мені треба зараз оцю гранулу висипати. Я вас зараз тут лишу. І в бочку перемішаю. А ви поки поспостерігайте зараз. Мала. Не така ти вже й крута.
Що, трохи спостерігали? Що, яйка є? Два є, он гарних. Мені, до речі, відправочку треба зробити, якщо буде все добре, вівторок. Так. Так, мало яєць, але нічого. Ах, щубатик.